Чемі хаті сам шобло. Сахати мселік вехана. Ганатлебулі мтабарі. Цілна харія мертана. Тавісо плебе дгес швені. Момавалс умгес дідебас. Цирксіс ваславі амодіс. Амодіс, да, орзгавас, шуа бертскендеба. Да, дідеба тавісо плебас, тавісо плебас дідеба. Ме міквас сакартвело. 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 Все зависит от нас самих. Все зависит от нас самих. Ничего в мире нет такого, что не подвластно было нам.